Янгульському районі Миколаєва сталася стрілянина, є загиблі. У загальноосвітній школі номер 40 третій рік триває ремонт даху. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївець смертельно поранив з вогнепальної зброї подружжя з Одеси. Вчора, 30 січня, на вулиці Космонавтів у Миколаєві, неподалік будівлі Ленінського районного суду, розстріляли чоловіка і жінку. Нападника затримали, сьогодні йому мають оголосити про підозру. Згодом обрати запобіжний захід. На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік, діставши рушницю із авто, підійшов до подружжя і почав стріляти. Потім розвернувся і пішов у інший бік. Валентина, очевидиця події, розповідає, як все відбувалось. Вийшла з дому йти на маршрутку. Чую, що пікати почали зриватися, я не поняла, що той стріляють. Прийшла на остановку, дивлюся, теж куча людей. Прибігли сюди, жінка вже лежала, ну вона вже була застрелена. О, а мужчина лежав, то він ще живий був. Вони, вроді би, в них суд був, у нас тут Ленінський суд, о, і вони там судилися, вони як, він як істець, точно я не можу сказати. Коротше, вони подавали позов, і вони цей позов виграли. І вони в місті всі вийшли із зала суда, і вже на порогі тут він вже достав автомат чи дробовик, і так вже їх упор тут розстріляв. Жінка загинула на місці, чоловіка забрала швидка. Негайно на місці події видвинулись дві бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі, на жаль, констатували смерть жінки. Чоловік ще був живий, але він отримав травми, несумісні з життям. Його тільки-но транспортували до автомобіля швидкої, щоб надавати першу до реанімаційну допомогу, але, на жаль, він помер у кареті швидкої медичної допомоги. Чоловік вистрілив у людей з мисливського карабіна. Зброя знаходилась на місці події. За оперативною інформацією, із затриманим був син. Його поліція розшукала та доправила до відділку для з'ясування обставин. Ви все знаєте. Ми його нічого не було об'яснити. Ви слідуєте. Я з вами не буду общатися. Ви місцевий житель? Ви місцевий з Ніколаєва? Так. Попередньо з'ясовано, що сьогодні відбувалося судове засідання в цивільній справі за борговими зобов'язаннями ще 2008 року, які виникли між особами, двома мешканцями Одеси та місцевим мешканцем. Рішення, як з'ясовується, на користь осіб, які подали цивільний позов. І певну суму потрібно було відшкодувати завданих збитків. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. І з рушниці мисливської здійснив два постріли. Встановлено, що затриманий чоловік 1966 року народження. За фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. До 3,29 кубометра на місяць знизив Кабмін норму споживання газу для населення. Це для тих, хто не має лічильника. Речниця публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич говорить, до Державної регуляторної служби України звернулись учасники громадської спілки «Асоціація газового ринку України» із своїми розрахунками. У зверненні йдеться, що відсутність індивідуальних приладів обліку природного газу у побутових споживачів призводить до необґрунтованих втрат всіх без винятку учасників ринку природного газу. Діставала група аналітиків.
Працювала група аналітиків, які перевірили понад 1500 респондентів, які споживають газ з лічильником. Це різні категорії споживачів – і ті, хто користується плитами та котлами, які проживають у сільській місцевості або ж в містах. І коли зробили аналіз, з'ясувалося, що норми занижені щонайменше у 2-2,5 рази. Результат передали до Міністерства енергетики та вугільної промисловості. І там розробили постанову щодо приведення норм до обґрунтованих. Ці норми – 7-15 кубометрів, тобто вищі, ніж 3,5. Цей проект був опублікований на сайті Державної регуляторної служби. Ми керуємось тільки законом України. На даний момент діє рішення суду про відміну занижених норм. Якщо завтра приймуть постанову про зміну норми і воно матиме законну силу, опубліковане в урядовому кур'єрі, то ми, звісно, вимушені будемо нараховувати за іншими нормами. Поки діє норма у розмірі 9,8. Людям треба сплачувати рахунки, виходячи саме з цієї норми. 3 роки триває ремонт покрівлі у Миколаївській загальноосвітній школі номер 40, що у Корабельному районі. Через це уроки фізичної культури там відбуваються усно. А в актовій залі – зіпсований капітальний ремонт, зроблений раніше. Причини та строки виконання робіт дізнавалась Валентина Гурова. Тут передбачається тільки капітальний ремонт, тут частковий ремонт ніякий зробити не можна. В актовому залі ми мусили паркет, взагалі там було у нас паркет викинутий, а тут ми просто ці дошки зняти не можемо. А там труха вийшла цього паркета, він повністю згнів. І за ці троє суток стояла вода. Дощ йшов безперервно, ми вичерпували, як могли, відсюди. Діти не були у спортивному та актовому залах з початку 2017 навчального року. Ми зробили тільки ремонт тут, працювали. І все. І кришу нам пошкодили. І все. Директорка школи Тетяна Липунова каже, востаннє бачила будівельників на даху школи минулої весни. Там не закінчено ремонт криші самої, не закриті всі частини, які повинні бути закриті, не зроблено утеплення, не виведена вентиляція зі столової і так далі. От щоб, ну, не закінчена робота. У комунальному підприємстві «Капітальне будівництво міста Миколаєва» кажуть, в ході робіт виникали непередбачувані обставини. Ще в 2016 году випав обильний сніг. У 2016 році випав рясний сніг, що ще більше навантажило плити покриття. У зв'язку з цим ці плити почали тріскатись. Вони почали деформуватись в зворотню сторону. І експертний висновок про те, що визнати взагалі ось цей корпус аварійним. Крім того, утеплення даху до початку робіт було занадто важким, каже Костянтин Артюх. 12 слоїв кровельного матеріалу. 12 шарів покрівельного матеріалу, під ним знаходився шар утеплювача. Так званого утеплювача товщиною від півметра до метра. Цей утеплювач складався зі сміття. Я акцентую увагу, що є фотоматеріал, показати, з чого складався утеплювач. Проект ремонту крівлі з усиленням плит зараз знаходиться на експертизі. А тим часом школі виділили 200 тисяч гривень на ремонт гімнастичної зали, де діти займаються фізкультурою. Загальна фізична підготовка, біг, стрибки, але грати, працювати, спортивні ігри тут неможливо. Зимовий період, багато вчителів, моїх колег в місті, вони обирають модулі до навчання, це теми, це спортивні ігри. Сказати, що в нас немає обладнання, в нас є все. В нас навіть є по 8, по 6 м'ячів на кожен клас працювати, але в нас немає великого спортивного залу. Учні школи номер 40 займаються фізкультурою тричі на тиждень, двічі – усно. На кожному майданчику знаходиться 6 гравців. Краще було б займатися в великій залі, тому що в маленькій немає місця багато, і ми не можемо пограти в м'яч, побігати нормально. А в залі великому могли б. Це велика проблема. Наша школа дуже спортивна, ми приймаємо участь в багатьох змаганнях і районних, і міських. Наші команди неодноразово перемагали, і футбол, і волейбол, і баскетбол, дуже багато. А зараз діти, звісно, от чекаємо всі весну, тільки-тільки трошки стане, ми зразу вийдемо на площадки. Експертизу проєкту закінчать у лютому поточного року. Коли закінчать ремонт, Костянтин Артюх точно відповісти не може. Ну, допустимо, до октября місяця. Ну, припустимо, до жовтня місяця. Це, в принципі, якщо буде виділення грошей, якщо пройде у нас експертизу. Він пройде експертизу 100%. У нас буде відкоригований проєкт. Ну, а потім все буде залежати від виділення грошей. До цього моменту на ремонт крівлі школи номер 40 витрачено 3 941 780 гривень. На завершення ремонту планують витратити ще 2 864 69 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Гарного дня!